І це найкращий і найцінніший подарунок, тобі скажу. Подарити комусь свій час. Так, це точно. І все одно цей відповідь. Час кудись ось так от втікає. А коли у мене є час для друга? Відпочиваю, працюючи. Слава Ісусу Христу! В ефірі передача «Смак з монастиря». Я ведуча Кристина Корнійчук і наш головний кухар проекту – отець Артур Стринчевський. Вітаю вас, отче! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Ви, як завжди, радуєте мене квіточкою. Дуже дякую! Ще другий і подарунок. Візитом. Сьогодні другий подарунок. Ага, це значить, і ви хочете заінтригувати глядачів? Так. Чому ж ви прийшли з годинником, як ви думаєте? Чому з годинником? Щоб узнати, яка година. Тож сьогоднішня тема нашої передачі – час. Час. Дуже важлива тема. А готувати ми будемо сьогодні. Не час. Курицю по-китайськи. Як завжди, з перчинкою. З перчинкою. Розповідайте про курку і чому по-китайськи, чому вибрали такий рецепт, чому не по-українськи. Тому що вона дуже проста, швидка і смачна. Ну, як завжди. Все у вас, ваших рук смачно. Майже. Тоді розповідайте про рецепт. Так, рецепт. Що нам буде потрібно? Потрібна буде куриця, філе, можна ножки, що хоче. І кусочки маленькі, такі, щоб нараз можна було їх з'їсти. Потрібен нам є перець жовтий і червоний. Теж порізаний на соломку, також, щоб для красоти воно було кольорово. Цибулька, звичайно, для смаку. Чесничок видавлений, зубка 3. Воно мусить бути таке з характером. По-китайськи. Так, по-китайськи з характером. Свіжо молотий перець. Причому тут суміш перців, тобто червоний, білий і чорний. Так, пахне гарно, думаю. Соус соєвий. Тут у нас є якраз соус теріякі. Соус рибний, для вкусу він потрібний. Борошно картопляне, тобто крохмал, 2 ложки. Олія кунжутна, обична. Олія кунжутна жарена для смаку. Вино біле, краще сухе вино. Кунжут, яким будемо в кінці вже посипувати. Білий або чорний, я вибрав білий. І ізюмочка, це кешя, сира кешя помита. Кешня. Кешня, так. Помита, не жарена, не солена, помита і залишила в воді, щоб трошки набрав собі смаку. Ця вода нам також буде потрібна. У нас сьогодні така велика гама інгредієнтів, широка. І кольорів. Кольорів, я думаю, що це буде дуже насичена така страва, смачнюща. Ну, давайте вже скоріше приступимо. Приступаємо до того. Так, перше робимо маринад. До маринаду потрібен нам є крохмаль. Добавляємо його. До крохмалю додаємо рибний соус. Він реально рибний. Я вірю. Так. Він реально рибний. Так. Трошки олії жареної, тобто 1 ложка. Другу ложку залишимо собі для жарки, бо вона дасть нам там прекрасний вкус. Соєва олія можеш мені додати. 3 ложки. Не такий густий, бо це соус теріякі. Ще одну дай. Так, останнє буде там потрібне та додавши. І вино. Вино вливай. А ось прекрасне. Так, розмішаємо цей маринад. І будемо замочувати курицю. Хай вона трошки постоїть, а ми будемо мати час, щоб ще поговорити. Бо будемо мати час на те, щоб поговорити. Як це прекрасно мати час. Як це гарно звучить, що маємо час. Гарно звучить, що маємо час. Тому що зараз дуже часто чуємо таку фразу, мені не вистачає часу. А тепер є час для куриці. Можеш мені тут її дати? А. О, ми її вимішаємо. Вона буде замочуватись. Так. І чекати свого часу. Нового часу. Це правда. Ось, замариновано, стоїть трошки. Так от, зараз багато людей, можемо від багатьох людей, я думаю, ви вживаєте таку фразу, і я говоримо, не вистачає часу. Як це мало 24 години на добу. Всі кудись біжать, ми живемо спішимо. В таку епоху динаміки, шаленої динаміки, ми постійно кудись пішемо і не завжди встигаємо. Причому цікаво, ми маємо швидше комп'ютери, маємо машини, які швидше їздять, а по-любому нам переміщаємося з місця на місце вже набагато швидше, чим колись, а однак часу знову нам не вистачає. Так, такий парадокс. Якщо раніше нам якесь знання отримати, потрібно було йти в бібліотеку, довго щось вишукувати, зараз загуглили, все подивилися, все прочитали, і при тому всьому кілька секунд і вже є. І все одно відповідь. Цей час кудись ось так от втікає.
Чому так? Мабуть, живемо швидше. Навчилися жити швидше. Цей час, який нас прижимає тут на землі. А може самі себе якось так заганяємо, що не маємо часу. Що хочемо зробити більше, більше і швидше, і щоб було більш якісніше. Тому це швидше комп'ютери, швидше машини, не знаю, що там ще щось досконаліше, щоб скоротити час, щоб можна було цей час використати на щось інше, то що ми якби зекономили. Але так насправді ми не економимо цього часу, тому що в цей вільний час, так здається нам, який ми зекономили, вставляємо щось нове. І знову ми говоримо, ну нема часу, у мене нема часу, бо не успіваю. Звичайно, мабуть, так повинно бути, щоб ми в цей час, який маємо, ставити щось корисне для нас і для тих, які нас оточують. Але слово «не маємо часу» дуже часто на наших устах. А от як ви використовуєте свій монаший час? У вас графік гнучкий чи завжди однаковий? Графік монастирі – план дня. Він і запланований по годинах, можна так сказати. Тобто є конкретний призначений час, коли ми встаємо, є час, коли ми молимося зранку, є час на Божу службу, є час на сніданок, на обід, на вечерю, на працю, на якусь духовну літературу, на свій власний розвиток. Але є час також, щоб відпочнути. Мусить бути обов'язково. А зараз ви відпочиваєте чи зараз ви працюєте? Тут можу поєднати одне з другим. Відпочиваю, працюючи. Так, гарне таке поєднання. Рекомендую так. Попробувати усім. Працювати відпочиваючи, відпочивати так. Працюючи. Так. Але я знаю, що відпочивати, то треба відпочивати повністю. Щоб потім плідно працювати. Правда, але іноді... Якщо праця в задоволенні, то можна. Власне, як праця в задоволенні, то ми тоді не замучимося, а відпочиваємо гарно. Але от цікаво, що сам час, він всім даний однаково, у кожного він якби однаково протікає, його не можна відкласти, його не можна купити, його не можна продати, і всі залежні від цього часу. І... Можна купити. Як? Дайте правду. Пригадай собі фільм «Час». Там продавали час, крали час, передавали один одному цей час. Так, але це така утопія. Так. Я надіюсь, ви бачили цей фільм. Якщо ні, обов'язково перегляньте. Його називається «Час», має прекрасну в собі закладену ідею. Так от, трішки розкажемо про нього, що там все вимірювалося не грошима, а часом. Через те мільйонери могли жити дуже-дуже довго, а бідні люди помирали. Вони останні секунди мали використовувати на те, щоб їм здобути ще часу, щоб прожити трішки-трішки довше. Замість грошей був час. Так. За працю платилося часом, який додавався для життя. Наскільки цікава ідея, так? Дуже цікава. І показується ця цінність. Так, але подивися, що в цьому фільмі ці, які були не дуже сильно багаті, вони почти завжди бігали, щоб успіти все зробити, добігти, щоб зекономити цей час. А ті, які були багаті, вони нікуди не поспішали. У них був просто час. І нам, здається, потрібно бути трошки з одного і другого взяти. Тобто, щоб ми розуміли, що маємо час, але також бігати в сенсі такому значенні, щоб не втрачати цього часу на якийсь непотріб, так? Угу. Це якби важливе для нас, здається. Щоб мати розуміння, що час є нам даний. Так? Угу. Це якийсь подарунок, який маємо користуватися добре. Тепер маємо час зайнятися куркою. Може, курка ще хай постоїть. Поки будемо підігрівати. Насильно розгріваємо сковородку, сильно розгріваємо. Будемо додавати олія. Олія кунжутна, дуже смачна, дуже корисна. Не жаліємо. Ну, не багато сильно, але розгріваємо її дуже добре, щоб вона була гарячою. І будемо вперше жарити на неї. Піджаримо чесник і цибулю. Таки ще почекаємо, що вона нагріється ще. Дуже не скверчить. І цибулька, так. Ось уже. Багато людей хворіє такою хворобою, вибачте за патологію, що при тому, що людина розуміє, наскільки час є важливий і швидкоплинний, його марнує. Так. Марнує, при тому розуміючи, що для досягнення якоїсь цілі обов'язково потрібно його використовувати на благо, а ідея в зворотньому напрямку. Як людині боротися з цією несправедливістю використання того часу? Це не є несправедливість. Просто... Пахне не може. Це не є несправедливість. Ми просто не вміємо запланувати собі свій час.
правильно, щоб не втрачати нічого, ні одної секунди на якусь дурницю. Ми не вміємо просто цього робити. Ми хочемо зайнятися усім, а так насправді займаємося нічим. Тому що ми втрачаємо час на те, що є не дуже потрібне, не дуже важливе. Ми шукаємо чогось, може, самих себе. Ми хочемо бути володарями часу. І здається нам, що час до нас належить. Він до нас не належить, він належить до Господа. Хоча людина якби сама обмежується цим часом. Я таки зі свого досвіду можу сказати, що мені так здається, що час плине швидше. Як все пригадую роки семінарі, коли прийшов, так подумався, 6 років вчитися. Це так довго. І воно реально, бо якось так здається довго. А потім воно раз так швидко пройшло, і тепер цей час з дня на день наступний, так бачу, що цей час якби реально впливне швидше. Ну він не пливе так швидше. Як було 24 години на добу, так воно і є. Може, через те, що ми зайняті різними справами, що ми не бачимо того часу, що він по-другому є спланований в нашому житті, так? Добавляємо курицю. А я всю разом з соусом, так? Ні, ну це зрозуміло, що разом з соусом. Все. Зараз буде запах. Ой, очі. Це ваша волшебна паличка. Там лежить 4. Китайські палички. Жаримо на сильному вогні, щоб воно гарно нам прижарилося. Причому овочі мають бути хрустящими. Не зварені з парини, а хрустящі. Так? Додаємо ще ложку, 2 ложки соусу. Ще одну. Дякую. Запах вже трошки помінявся. Додаємо смаку, тобто олії жареної. Пам'ятаєш чого? Кунжутна. Кунжутна. Перці. Перці зараз. Ще хвилинку. О, запах пішов. Пішов. А ви знаєте, є така чука? Ну, це такі водорості. Чука. Не знаю, але може є. Дуже нагадує запах. Перець? Ні. А це? Угу. Можна? Можна. Весь. Перець червоний і жовтий. Весь. Засипаємо. Так, буде кольорово. По-літньому яскраво. По-літньому кольорово, прекрасно. Так, ну що там з нашим часом? З нашим часом. Так от, повертаючись до цієї теми, як він плине, цікаво, що коли ми щасливі, відчуваємо себе радісно, то він плине дуже швидко. А коли боляче, або навіть не боляче, я пам'ятаю себе в дитинстві, коли я сиділа на уроці, і я знаю, що я не... Так, кешті додаємо. І готуємо. І готуємо. Все там нормально? Виключається нам плита. Не знаю чому. Не хоче готувати нам курку? Да. Ну зараз, може буде добре. Так от, коли я бувало в дитинстві не підготуюсь до уроку, наприклад, не вивчила вірш, а у мене дуже така строга вчителька, і я сижу і дивлюся на годинник, так, 15 хвилин до кінця, ну, щоб скоріше він закінчився цей урок, щоб мене не спитали. І цей час так повільно тягнеться, і в останні хвилини Кристина розказує вірш. І так, ух, а от коли ми щасливі, радісні, цей час так раз, і його немає, раз, і його немає. До речі, як ви думаєте, з чим це зв'язано? Ми чогось боїмося, і коли ми боїмося, то цей час здається нам, що дуже довго. Mm-hmm. Так як ти на уроки кажеш, mm-hmm. Я теж таке переживав, що це 45 хвилин, воно длілося якби не знаю скільки. І чекалося, коли буде цей дзвінок, щоб можна було. А коли пишемо контрольну, не вистачає цього часу. Коли і пишемо цей дзвінок, контрольну, не вистачає того часу, хоча це теж саме 45 хвилин, так? Це, мабуть, для нас якби таке інше розуміння часу, коли ми є в стресі. Інше розуміння часу, коли ми задоволення маємо, коли є прекрасно, коли відпустка, цей час проходить як? Швидко. І ми маємо цей день знову рік треба чекати. Mm-hmm. Цілий рік, знову такий промежуток часу великий, рік, щоб знову піти погуляти на море, наприклад, да? Цей один тиждень, чи там декілька днів хоча б, да? Які здається нам, що прекрасно. Їх спользуємо, бо длинний час, довгий час, але ні. Але для того, щоб цілий рік бути щасливим,
чекаючи свою відпустку, то треба іти за своїм покликанням і виконувати те, що приносить нам радість і щастя. І тоді завжди будемо щасливі, а не терпіти і думати, Боже, коли вже ця відпустка і коли я нарешті втечу зі своєї невлюбленої роботи. Я думаю, що нам треба думати, коли відпустка. Тобто це є, якби списане в нашу натуру, так. Час, який ми плануємо. Плануємо час на працю, на відпочинок, для родини, для друзів. Повинен бути запланований наш час. Напевно, ти бачила такий ролик про одного викладача, який приносить таку велику стекляну міску. І він хотів показати, наскільки важливе є різні речі, які ми вставляємо. Це міска була образом нашого життя. Так, у нього були різні шарики. Великі шарики, маленькі, пісок, ще щось там дрібніше. Він каже, вкладаємо вперше те, що найважливіше. Наші відносини, сім'я, віра. Це все це шарики дуже великі. А потім заповнюємо чим-то другим. Да? І воно поміщається. Ну, коли ми поміщали оце, що саме дрібне, неважливе, тоді ці шарики найважливіше, вони не помістяться вже. Так. Оце є наше життя, таке планування цього нашого часу, який дав нам Господь. Угу. Тобто знати міру, де є важливе, де неважливе, щоб якби на рівні ставати в одному в рівновісі. І того, щоб не забрахло. Не перевершити ні одну, другу сторону. Коли все доповнює одне одне. Так, щоб одне все доповнювало. Да. А коли ми на початку заповнюємо нашу посудину піском неважливими справами, то потім для тих важливих великих вже не буде нічів часу. Вже так немає. Вже не буде часу. Вона просто немає місця. Просто не поміститься. Да, вона просто не поміститься. І тоді ми кажемо, чому у нас не вистачає на все часу, бо не вміємо правильно планувати. Завжди, коли ми щось робимо, ми повинні планувати. Це дуже важливо, так? Це дуже важливо. Воно якби дає нам продуктивність також. Коли, так як, наприклад, робимо цю курицю, вперше треба нам замаринувати це м'ясо, потім треба пожарити цибулю, чесник, по черзі все додати. Воно здається, що не важливе, але важливе. Важливе. Коли випікаємо якийсь піружок, пошагова рецепта, який є, треба її триматися. Тому що можемо спортити. Можемо спортити, нам не вийде. Чому не вийшло нам? Ми ж все змішали, ми всі продукти мали так, які повинні бути. Але не додавлені по черзі. Тобто не в своєму часі вони прийшли, щоб її змішати. Да? Так. Бачиш, час є однак важливий для нас. Оце, який тут лежить і біжить, бачиш, ми біжимо одна секунда, дві, три, чотири. І так ціле наше життя. Йде секунда, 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 секунда. І воно складається на прекрасний день, який маємо, наприклад, сьогодні, а який, мабуть, да нам Господь завтра також. Який буде також гарним днем. І тут важливо сказати, що на все є свій час. Ми і просимо у Бога щось, і, наприклад, на якийсь період ми цього не отримуємо, бо ми, можливо, ще не готові до цього. Так, ну, як, наприклад, незамаринована курка не готова потрапити. Біблія говорить нам ще цікавіше. Все є час. Є час збирання плодів, час сіяння, час сміяння, час радості, час смутку і плачу. Тобто є час на все. Є час на все. І цей час є подарунком, який дає нам Господь. Нам треба просто взяти в свої ручки цей час. І все це у висновку створює красиву, різнобарвну, контрастну картину. Так. До речі, я ще пригадала таку думку, що чому для дітей час плине повільно? Тому що вони з кожним днем пізнають щось нове. О, перший сніг пішов, о, там пташка пролетіла. І для них, і за того, що все нове, все цікаве, цей час він такий довгий і дійсно цікавий. А коли вже, скажімо так, людина нічого не хоче нового пізнавати в своєму житті, все таке рутинне іде, і цей час навіть ну, не відчувається його смак. Діти того також не рахують часу. Я зі свого досвіду, напевно, ти теж підтвердиш, що коли ти грала на вулиці, мама каже, прийди на 6-ту годину на вечерю, да? Ну, доби годинника не було, у мене теж не було. Гралися, гралися, 6-та пройшла, а ми граємося, бо ми часу не міримо, да? І мама прийде з вікна, іди на вечерю йди, да? А що вже, да, вже 7-ма, а я не помірю, не побачу, що цей час так швидко пройшов. Да? Але ми цей час також в дітей, батьків дітей хочуть вкласти. Тобто, може не то вкласти, а в якийсь спосіб забрати час. Але перед тим скажу, як є така фраза відома, щасливі часу не помічають. Не помічають, не мірять цього часу, да. Так. А як ми забираємо? Тому що, коли приходить дитина,
зі школи, зараз веземо її на кружок якийсь там, не знаю, гри на фортепіано, гри на гітарі, якось там якісь ще художні, якісь там балет і щось і так. Цілий день вона зайнята, ця дитина не має, можна сказати, часу бути дитиною, щоб погратися, послухати, побути з батьками, чи подивитися просто телевізор, чи просто побути разом, подивитися, як мама готує, чи батько йде сміття виносити, він з батьком, та нема того часу. Виходить, крадуть дитину час. Я це перше зустрів, як приїхав на Україну, бо в Польщі, наприклад, я ніколи не зустрічав і ніколи я так не був задіяний, як дитина. І колись в одній парафії, яке я працював, і був такий хлопець, який був так задіяний. Він ходив на вокал, ходив на фортепіано, ходив на гітару, ще на танці ходив. Я так подумав, кажу, боже мій, яка талантлива людина, да? Що вона все успіває і все хоче робити, нам подобається. І я його питаю, кажу, слухай, а тобі це подобається, оце, що ти займаєшся і вокалом, і цим всім? А він каже, ні, не подобається, ну мушу. Я тоді зрозумів, що просто його батьки зорганізували час. Часто буває так, що батьки через своїх дітей хочуть реалізувати якісь свої бажання, нездійснені і мрії. Так, отут пригадується мені фільм, який дуже відомий, «Маленький принц». Фільм чи мультфільм? Фільм, мультфільм. Ага. Мультфільм, більш мультфільм. «Маленький принц», яким є сюжет «Малого принца», задіяний в час, який сьогодні ми переживаємо. Да? Є сюжет, що маленька дівчина, не маленька, дівчинка має поступити в знаменитий коледж, який закінчила її мама. І це мрія, що вона там була. І вона постійно цю маленьку свою дитину готувала до того, щоб вона могла піти в цей коледж. І каже, саме важливе є то, щоб ти вміла відповісти на питання. Можу тобі поставити декілька питань, але я скажу, що маємо одне питання, це важливе питання. Чи ти достойна піти в цей коледж? І ця дитина була захоплена, зацікавлена так, що це питання буде одне. Приходить на цей екзамен, і подивилися її, і цей з комісії каже, маємо для тебе одне важливе питання. І вона згадала, важливе питання, чи я достойна? І вона готова відповідати це, але питання йде не там. Чому ти хочеш попасти в цей коледж? І вона не вміла відповісти, вона була готова на це питання. Не поступила того часу. Тому мама зорганізувала її план дня, життя на наступний рік, щоб попасти знову в цей коледж. План виглядав ужасно. Розписана кожна хвилина, кожна минута, коли має стати, їсти, коли чистить зуби, коли перепочинок, що коли читає, кожний день по хвилині виписане. Розплановані були навіть дні народження і подарунки, які вона отримає. Воно вже було все заплановане, щоб не втрачати часу. Але в певний гарний момент появляється людина, яка становиться потім і другом. І мама питає, а коли у мене є час для друга? І мама так стоїть перед цією дошкою і дивиться. О, є отут є. Через 3 роки, о 13:30 до 14 години у терапії, години для друга. Боже. Ця дитина так дивиться на цей план, це план її життя. Це каже, не хочу так жити. Колись ще тако з другом, з моїм таким гарним другом, наближався день народження. І я його питаю, кажу, слухай, що тобі подарити? Я би хотів подарити тобі щось корисного, що ти можеш цим користуватися, щоб було тобі приємно, щоб не було якийсь непотрібом. І він мені сказав такі слова, які я пам'ятаю до сих пор. Каже, подари мені час. Найважливіше. Я кажу, в смислі годинник? Каже, ні, подари мені час на зустріч, щоб могли зустрітися, поговорити, посидіти, посміятись. Це найкращий подарунок. І це найкращий і найцінніший подарунок, тобі скажу. Подарити комусь свій час. Так, це точно. Бо його повернути не можна. Його повернути не можна, він і безцінний. Він і безцінний. Наша курочка вже готова. Я не знаю, чи ти готова її попробувати. Я готова завжди. Ти готова завжди? До таких експериментів. Добре. То я думаю, що ми її накладемо, що вона трошки охолонила, бо вона дуже-дуже гаряча. У нас такі гарні, дивіться. Блюдечка. Якщо по-китайськи, то по-китайськи, все. Все. Все в атмосфері, все в стилі. Все в атмосфері. Витримуйте стилістику. Вона виглядає таким соусом їсть, не суха, ось так. Ви будете зі мною їсти. Так, але ще, щоб гарно було і вкусно, кунжут. Краса.
курочка по-китайськи, так? Курочка по-китайськи, може пригадаємо те, що нам потрібно для курочки? Ні, пізніше. Пізніше, добре. А як це ви не придумали їй назву там якась? Вона вже має назву, курочка по-китайську. Ясямка. Ось. О, хай може, вона заберемо холоне, так, щоб було і видно. Хай вона поки що трішечки охолоне, бо вона дуже гаряча. Гаряча. І так, повертаючись до теми дітей, так не можна ж теж сказати, щоб батьки повністю ось так все пустили на, як піде, на так піде, волю, так, на свою волю. Треба ж дітей і займати. Де ось ця середина? Ну, треба їх займати, наскільки вони мають сили. І наскільки люблять те, що вони роблять. Наскільки люблять, не примушувати, я думаю, це найважливіше. Чути дітей. А друге, щоб дати їм дозвіль вибрати. Угу. Якщо ти любиш малювати, записати її на малювання, а не на танці. Бо вистачить одне. Звичайно, хотілося, щоб вони, діти, розвивалися в кожному напрямку, але ми теж не в кожному напрямку ми є освічені. Тобто треба бути таким завжди, як і ми є. Хтось знає більше хімію, хтось знає більше біологію. Угу. Хай так буде, так? Часто буває так, що люди все життя біжать за грошима, за накопиченням, будують, збирають, у них повно цього всього майна. І виходить так, що накопичили всього-всього і померли. Це все майно розходиться там дітям, родичам, і не завжди воно йде на користь їм. Тоді виходить теж таке собі використання часу, так? Оця обманлива місія бігти за грошима і думаючи, що можна здобути весь світ. Так, шукати багатства, так? Щоб успіти все купити, щоб мати все. І здається, що ми цьому нема кінця і краю. Нема кінця, звичайно, нема кінця. І хочемо ще, якщо вже маємо одну тарілку цієї куриці, ми хочемо ще другу тарілку куриці, якщо вона смачна, так? Якщо маємо годину вільного, то ми хочемо дві години вільного, так? То це якби в людському природі записане, що ми хочемо більше. Але мені до цього пригадується така одна історія з мого життя, коли я працював в одному місці. Там приходив такий чоловік, професор медичних наук, який викладав на медичному університеті, і він говорив, що я не втрачаю грошей на те, щоб ремонтувати квартиру, щоб купляти нову плитку до кухні. І кажу, і жінка на мене так сфариться, кажу, ти нічого не робиш, так ми живемо так, як в селі, а ми живемо в місті, як це так може бути? Що? Він каже, а мені це не подобається, щоб втрачати гроші на цю плитку, на ці дивани. Я кажу, для чого вони нам потрібні? І кажу, ну на що ви тратите гроші? Кажу, а ми кожного разу їдемо в інше місце, щоб подивитися світ. Кажу, це найкраще. Мені здається, це дуже добрий підхід. Так. Щоб не збирати, а мати час для того, щоб бути разом, бо він виїжджав зараз зі своєю жінкою. І мати час, щоб подивитися цей прекрасний світ, який створив на Господь. Тобто не збирати такого реально матеріальних речей, так, а більше це духовне, яке залишиться для нас. Пригадується одразу фраза Кузьми Скрябіна, така дуже відома, що неважливо, скільки років твоїм стареньким кедам, якщо в них ти ходиш по Парижу. Правда. І ще при цьому удобно. Так. Ну так. Це є правдою. Можеш попробувати. Уже можна? Є час. Мені здається, ще трішки гарячі. Зараз ще одне вам скажу. Проповідник, американський проповідник Едвардс висловив таку свою думку, що вічне благополуччя людини залежить від того, як вона використовувала свій час на землі. Це правда. Ми ж маємо цей час даний від Бога і маємо використати його на свою пользу, тобто для свого спасіння. Ми маємо цей час використати для спасіння. В церкві маємо определений час. Час Адвенту, час Різдва, час Великого Посту, який призначений для чого? Для того, щоб ми могли задуматися над собою і добре підготуватися до того вічного часу, який на нас чекає. Так? Тобто час, який дає нам Господь, важливий для нас. Тобто як ми його скористуємося тут, на землі, як ми його використаємо, так будемо мати вічність. Наскільки навчимося любити? Наскільки навчимося любити, наскільки навчимося пробачати один одному, наскільки навчимося дарувати один одному час, настільки буде у нас вічність. Така буде вічність наша. Ну що? Господь дай нам цей час. Пробуємо. Можеш ще, щоб тобі не було гаряче, можна пригадати рецепт. Або ти пробуй, а я буду пригадувати. Давайте рецепт. Давайте, я спробую. Ти пробуй. А ви? Я хочу я скажу рецепт і попробую, добре? Ну добре. Значить так, потрібна нам є куриця, найкраще філе порізане на невеликі кусочки, отак як Кристина намагається взяти паличкою. Ось, невеликі. Перець жовтий і червоний для красоти, воно виглядає гарно. Цибуля, чесник, 3-4 зубка. Олія кунжутна, вино, крохмаль, борошно-картопляне, так. Перець чорний, соєвий соус і рибний соус. І це все. З'єднуємо так, як ви бачили, жаримо на гарячому вогні,
А ще кешія, звичайно, намочена в воді, кешія. Сира, не жарена, не солена. Місці з водою, вона дасть нам підставу соусу. А на кінець просто трошки кунжута. Отче, я ледь стрималась, щоб вас не перебити. Перебий. Можна? Так. Це надто смачно. Це дуже смачно. Я вам дуже дякую, що ви постійно вмієте радувати, вмієте приносити щось нове. І у вас завжди це виходить. Це ваше покликання – радувати людей, так? Маю на то час. Ви бачите, як людина правильно користується своїм часом. І ви можете радувати людей. І ми всі, себе і інших. Як це прекрасно. Як це прекрасно жити в радості. Тому що справжній християнин, він який? Радісний християнин. Радісний. Так що радійте часом, який дав вам Господь. Переходимо до нашої кульмінаційної теми. Господь, Ісус Христос, який використав свій час на землі. Як? Досконало. Досконало. І він досконало. В кінці сказав таку фразу, в кінці свого життя. Отче, я прославив тебе тут на землі, і я звершив твою справу. Звершив те, що ти мені поручив зробити. От скажіть, у кожної ж людини є своя місія. І наскільки вона є важлива, щоб її звершити? У кожної людини є своя місія, і у кожної людини є свій час тут на землі, не вибраний нею, а Богом. Мені подобається такий образ, колись, здається, сестра, мати Тереза з Калькутти говорила, що кожен з нас є як свічка, яка горить до повного моменту. Коли ми народжуємося, вона запалюється, а коли ми помираємо, вона гасне. І ця свічка у кожного з нас є інша, по длині, довша, коротша. От як ми бачимо, кожен живе по-другому. Хтось довше, хтось коротше. Да? І важливо, щоб вона горіла. Тут пригадується мені знову інше слово, іншого блаженного, який говорив, що ми повинні бути як ця свічка, яка дає світло і тепло, хоча сама себе винищує, бо вона спалюється. Тобто, коли вона себе хоче зберегти, то вона не горить, але не себе горить. Зберігає. А як Господь сказав, і не хочете зберегти свою душу, то ви маєте то її втратити, погубити. Тому ми маємо цей час, щоб горіти для інших, огрівати їх і прекрасно жити тим життям, яке дав нам Господь. Цей час конкретний, ось такий, як тут ми бачимо, біжить. Ой, ну думаю, на цій такій ноті ми будемо завершувати нашу передачу. Я думаю, ми гарно сьогодні розкрили тему часу, приготували прекрасну, смачну китайську курочку. Я вам дуже раджу її спробувати і насолодитися цим, виділити правильно свій час. Це небагато часу потрібно. Небагато. І при тому можете спілкуватися на такі от цікаві, з дітьми хоча б. Круті теми з дітьми, так, і наскільки важливо. Ось це дуже важливо. Дякуємо вам, що ви були з нами. Дякуємо за час, який провели. За час, який виділяєте, який проводите разом з нами. Дякуємо місіонерам «Облатом» за сприяння і допомогу у проєкті. Дякуємо усій команді католицького телеканалу EWTN, які зараз з нами, які знімають нашим операторам. Надіємось на наступні зустрічі. Дякую вам за вашу мудрість, за ваше добре серце, за ці смачні страви, за наш прекрасно проведений час завжди. На здоров'я. Слава Ісусу Христу! Гарно вам залишатися з Богом. Навіки з вами.